Вітаю всіх присутніх. Мені приємно бачити, що зібралась така кількість небайдужих людей. Пан Сергій ще вчора мені розказав про здобутки чернівців за останні роки, за роки після виборів. І я розумію, як вам нелегко було. Нелегко, тому що насправді досить просто працювати, коли є уся влада, є повноваження, є влада як центру Києва, так і по регіонах. І набагато важче зібратись, згуртуватись у ті часи, коли пройшла поразка, коли ті, кого ви вважали своїми друзями, хорошими знайомими, колегами і побратимами, просто розвернулись і пішли в бік, де тепліше, краще, так би мовити, до теплої ванни. І мені приємно бачити, що чернівці розуміють не лише важливість політичної складової України, а й важливість підтримки ветеранів. Сьогодні ми презентуємо відкриття осередку в Чернівцях «Брати по зброї». І трохи пізніше я вам зачитаю, представлю керівника нового осередку. Але мені приємно бачити небайдужість цивільних, які підходять, підтримують Вальтера і бажають йому удачі. Це приємно, це важливо, так має бути. Слід розуміти, що військові не зможуть виграти війну самостійно без політичного рішення, без дипломатичного рішення, без вашої підтримки. І в тому числі ви, політики, не зможете виграти війну без нас, військових. Це взаємосумісні речі. І ми не є окремими, ми не є сепаратними, ми консолідовані, ми солідарні. На мою думку, я вважаю, що вона є правильна, чудово, що в нас зараз сформовані організації як громадські, так і ветеранські, політичні та молодіжні. Чудово, що є у вас тут також солідарна молодь, у якої є можливість мати свій шлях росту. Вони бачать реальні приклади своїх однолітків або старших на декілька років колег, які дійсно досягають якихось успіхів, які просуваються далі. Це дуже велика і важлива робота того, коли слова співпадають з діями, коли людей не просто використовують, а дають можливість, бачачи якісь здобутки та реальні справи, рости вверх. На мою думку, якраз якщо ми беремо так звану консолідацію, солідарність, то це є, можна сформувати як кулак, це українські виборці, наші громадяни, це європейська солідарність, солідарна молодь, справа громад та брати по зброї. Ось разом ми формуємо цей кулак, який дозволить нам здобути перемогу, який дозволить нам виграти наступні вибори і дозволить проводити ось цю роз'яснювальну, інформаційну роботу. Немає кращих громадян і гірших громадян. Усі ми громадяни України. Але наша задача, наша мета, усіх, хто тут зібрався, вести роз'яснювальну роботу, показувати громадянам про те, що робить, а що не робить нинішня влада. Де є здобутки, а де є відверта зрада. І якраз вчорашня заява президента Зеленського про те, що референдум щодо особливого статусу Донецької і Луганської області є цілком можливим. Це яскравий виклик для мене особисто, що нам потрібно готуватись до різного подальшого розвитку цієї ситуації, до того, що будь-що можливо, що можлива ескалація війни на Донбасі, що можлива зрада вищого керівництва. І ось такі непрості моменти кожного дня нагадуйте собі, чому ви тут, задля чого ви тут, які ви дали слово собі та вашим виборцям, тому що ви не тільки за себе відповідаєте, але й за них, і яких принципів ви дотримуєтесь. Слава Україні! Зараз хочу запросити людину, десантника. Ось є такі, трохи відійду в бік, є такі, не те, щоб легенди, а стереотипи у Збройних силах України, що десантники і морпіхи – це постійні такі, скажімо так, вияснення з того, хто кращий, хто сильніший, хто вище стрибає і хто далі стріляє. Насправді такого немає.
Збройні сили України – це якраз приклад одного цілісного організму. І мені приємно сьогодні представити керівником братів по зброї у Чернівецькій області Вальтера Шефера. Це десантника, людину, яка воювала у Луганському аеропорту, кавалера ордена «За мужність». Прошу, виходь.